Так, доброго дня. А розкажіть нам для початку загалом, на яку от кількість пацієнтів розраховане відділення? Всього буде встановлено 5 апаратів для діалізу. При максимальному завантаженні це може бути, якщо відділення буде працювати в 3 зміни, то це буде близько 30 пацієнтів. А як загалом таке відділення поліпшує життя людей? Взагалі гемодіаліз – це хвороба, на жаль, дуже розповсюджена в Україні, і це процедура, без якої пацієнти жити не можуть. Тобто, якщо пацієнт пропустить цю процедуру, то може бути біда, яка може закінчитися взагалі смертю людини. І вони мають 3 дні на тиждень, кожного тижня, кожного місяця, кожного року, неважливо, це вихідний, день народження чи що, проходити цю процедуру. І враховуючи те, що от в Городку і поруч немає таких відділень, ці пацієнти змушені їздити постійно і зимою, і літом, і осінню, і весною до Хмельницької обласної лікарні. Тому це дуже важлива процедура. Скільки людей буде працювати у відділенні, якими апаратами загалом буде забезпечене? В центрі буде встановлено обладнання виробництва Fresenius. Fresenius – це є лідер в усьому світі по виробництву обладнання та розхідних матеріалів для гемодіалізу. Тому у них будуть нові апарати 5008S, нова сертифікована водоочистка об'ємом 1000 кубів. Тому по обладнанню, в принципі, воно вже все там встановлено, продезінфіковано, перевірено, готове до роботи. По персоналу. Персонал весь буде місцевий, з Городоцької лікарні. Головний лікар Олександр Володимирович йде на зустріч і активно допомагає, рекомендує персонал, тому зараз в процесі навчання персоналу. Буде працювати 2 лікарі, 2 медсестри, санітарочки і технік-інженер. Якщо говорити про матеріальне забезпечення, то скільки коштів все-таки інвестували? Інвестували немало. Тільки один апарат коштує 500 000 гривень. Відповідно, якщо 5 апаратів, то це вже сума. Система водопідготовки теж орієнтовно під 1 000 000 коштує. Ну і враховуючи всі решти, там вже є згідно вимог НСЗУ перелік обладнань, який має бути там, починаючи від ЕКГ і закінчуючи, не знаю, там можливо там і шокамбу і так далі. Тобто на це теж ще близько йде 1 000 000 гривень. І побутові це все техніка, комп'ютери, холодильники, там столи, меблі і так далі. Це теж ще близько 600-700 тисяч. Загальна сума інвестицій буде близько 5 000 000 гривень. По суті, от очищення крові для пацієнтів, воно буде безкоштовним, бо, як зрозуміло, це буде забезпечувати НСЗУ. Але якщо говорити про вартість супроводу пацієнта, то от яка сума це загалом? Супровід пацієнта також входить в тариф НСЗУ. Все ви вірно сказали, для пацієнта абсолютно все безкоштовно, згідно протоколу НСЗУ. Лабораторні аналізи, еритропоетини, залізо і так далі пацієнтів забезпечуємо ми. Крім процедури гемодіалізу, вони будуть отримувати також супутні всі медикаменти. Ясно, ті, які підпадають під пакет гемодіалізу.